Атаковано кілька важливих об'єктів на території Російської Федерації, а російський диктатор Путін говорить про те, що перемовини неможливі, припинення вогню неможливе, і робить він це тому, принаймні так кажуть в Інституті вивчення війни, що вірить, що може ще перемогти в Україні. Будемо з усім цим розбиратися просто зараз. Звати мене Ірина Узлова, і сьогодні п'ятниця. Це значить, що я тут не сама, а нас цілих троє. І зі мною Олександр Мусієнко, керівник Центру військових проектдосліджень, Борис Тізенгаузен, політтехнолог. Друзі, вітаю, рада вас бачити. Слава Україні! Героям слава, вітаю! Героям слава, вітаю! Дуже дякую, що знаходите час щодня в наших рубриках, і в такому форматі теж разом нам завжди є про що поговорити. Ну що ж, Тамбовський рій, тобі товариш, тепер можна так перейменувати цю фразу. Атаковано, вже далеко не вперше, Тамбовський пороховий завод. Розташований він у місті Котовськ. Звісно, місцева влада каже, ми все збили, нічого не було. А в головному управлінні розвідці наші джерела кажуть, звісно, жодного влучання не було. Так тоді Тамбовського порохового заводу в такому випадку теж не було. Олександре, наскільки це цінно, враховуючи, що порох дійсно в дефіциті взагалі по світу, враховуючи темпи війни, тієї агресії, яку провадить Росія, і ось таке влучання, якого не було. Наскільки ефективне? Пороховий завод Тамбовський, він виконує одну із важливих функцій, тому що він дійсно доволі потужний. Там значні виробничі можливості, порівняно із іншими заводами, які є на території Росії. І враховуючи те, що дефіцит пороху є, як ви правильно зазначили, це саме так, тому що порох він потрібен в багатьох речах. Він потрібен при виробництві снарядів, боєприпасів, набоїв, вибухівки. Масово використовується порох, його елементи і так далі. Тому, безумовно, з точки зору того, що Росія задекларувала плани і наміри підвищити і збільшити своє виробництво, виведення з ладу таких заводів – це важливий момент. Тобто треба розуміти, що якщо, це ж, знаєте, працює як ланцюжок. Якщо є підприємства, які чекають, що саме Тамбовський пороховий завод має поставити їм порох на певний час, для того, щоб вони виготовили, наприклад, партію снарядів 152 мм або 122 мм, відповідно, вони залежні від цих постачань. Так вони можуть взяти у іншого заводу, в іншого підприємства, але все одно на це потрібен час, тому що це потрібно переорієнтувати лінії виробництва, а ті заводи, в свою чергу, вони зорієнтовані на дещо інші можуть бути підприємства, які виробляють артилерійські снаряди. Отже, як мінімум, це викликає затримки і це викликає збої в виробництві боєприпасів. І тому, власне кажучи, удари по таких об'єктах мають продовжуватися, тому що саме російський ВПК, він відіграє певну роль, на нього Росія робить ставку. Ви знаєте, що вони декларують дуже амбітні плани виробити там ледь не 5 мільйонів снарядів цього року, різних типів. Я думаю, що це, ясна річ, що це все брехня, стільки вони не вироблять реально. Вони наміри задекларували, вироблять десь за різними розрахунками від 2,7 мільйона, 2,9. Але удари треба продовжувати, для того, щоб вони і 2,7, і 2,9 виробляти не могли. По цьому заводу це вже третій удар, фактично наноситься. Він був і в січні, був ще раніше, і зараз, відповідно. Тому добре, що продовжується ось така робота по саме військових об'єктах військово-промислового комплексу. Це важливо. І ця робота продовжується не лише на території Тамбовщини, а ще й два російських міста не спали спокійно цієї ночі, а саме Ростов-на-Дону та Приморсько-Ахтарськ, звідки, нагадаю, росіяни регулярно обстрілюють Україну, запускають звідти дрони, і не тільки в зведеннях наших повітряних сил Збройних сил України завжди фігурують ось ці регіони. І внаслідок атаки в Ростові-на-Дону зайнялися пожежі, а в Приморсько-Ахтарську пошкоджена енергетична інфраструктура. Борисе, ось така динаміка активності, які настрої викликає в росіян, і вам яка атака з цих трьох найбільше сподобалась цієї ночі? Мне все нравятся. Мне нравится, когда с огоньком, так сказать. Вообще, кстати, я добавлю еще по этому заводу. Россияне там существенно планируют мощности увеличить. Для понимания, там 2000 человек сотрудников, а они планируют там в ближайшие пару-тройку лет до 5000 увеличить. То есть 5000 человек работает на заводе, объемы, масштабы, как маленький небольшой городок такой. Поэтому, конечно, важное звено в цепочке российского ВПК.
Что касается ударов по вот этому Приморско-Ахтарску, недавний удар был по Ейску, где накрыли, и по Крыму, где в Балаклаве разнесли вот в этой воинской части склад с шахедами. Мы видим, идет системная охота за шахедами, за складами, где они хранятся, и за инструкторами, потому что в Балаклаве прилетело как раз в здание, где обитали эти инструкторы, курсанты. Ну, там по количеству пока до сих пор не ясно, но есть. Значит, скоро туда достаточное количество поехало. То есть мы видим, что идет ГУР наш, как говорится, без нас, знает, куда стрелять. Но, конечно же, если бы мы могли атаковать подобные базы, где инструкторы обучаются, откуда они запускают, баллистическими ракетами, атакамсом, которые у нас есть, вот это было бы совершенно иной вариант охоты. Но надеюсь, что разрешения эти все будут сниматься и сниматься, поэтому ожидаем. Учитывая то, что Путин заявляет в последнее время, что он абсолютно недоговороспособность показывает, судя по всему, имеет желание подгадить под выборы в Соединенных Штатах, что-то такое эскалировать. Поэтому я думаю, что не за горами снятие ограничений уже не на 100 километров, как говорят сейчас, но и гораздо дальше. Было бы чем, вот что самое главное. І саме це і було моє наступне питання, оскільки ми з вами з усіма далеко не перший місяць і рік працюємо, то так ми і синхронізуємося в логіці пояснень і аргументів. Україна з часом все ж отримає дозвіл на розширення завдання ударів зброєю, наданою західними партнерами, по російських бомбардувальниках, зокрема, що дозволить уражати ворожі літаки на аеродромах, що зараз ми не можемо. Все-таки рука одна розв'язана, а інша далі зв'язана. І унеможливить відтак внаслідок цих ударів по аеродромах країни-агресорки атаки авіабомбами по українських містах. Рішення готуються. Про це говорить міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в інтерв'ю Ельта Зум. Каже, деякі залежать від нас, ці компоненти, ці рішення, а деякі, звісно, ухвалюються партнерами. І вони також схильні розуміти, що ці рішення потрібно приймати. І напередодні ми бачили публікації, також і заяви від Пентагону, що поки що не змінилася ось ця панорама дозволів, але залежно від ситуації на полі бою вона може змінюватися. Тож зараз про політичну і військову компоненту розширення цих дозволів і поговоримо. Борисе, політично, що має змінитися? Як ще багато разів має Путін поскаржитися на ось цей ворожий захід, який не дає зупинити війну? Він вчора це вже 8-ме зробив з початку року в Казахстані. Сказав, мене обманюють. Ось стамбульські переговори, це ж було від душі. Ми ж так хотіли, а Захід мене обманює, і, значить, і я не буду припиняти стріляти. От політично, що має змінитися? Будь ласка. Вообще, конечно, саммит ШОС – это было нечто. Я посмотрел видео, у меня сегодня выйдет, кстати, программа, там больше будет юмора, потому что то, как с Путиным там поступали, это... Как говорил знаменитый персонаж, это печально. Вот. Что касается заявлений Путина, нас обманули, мы готовы, стамбульские на столе. Он, честно говоря, на саммите там был раздражителем. Когда Путин начал рассказывать, что это все из-за Запада, мы ни на кого там не нападали, показывали зал, там было видно, что просто он уже выбешивает всех, потому что он принес странам ШОС достаточное количество проблем в виде вторичных санкций. Там уже Китаю, например, да. То есть Китаю не нужно сейчас останавливать развитие, а по факту заморожен проект «Один пояс, один путь». Ключевая идея Си Цзиньпина, его детище. Этот проект сейчас заморожен из-за того, что Китай вынужден был в своей парадигме занять именно такую позицию, какую занял. Вот и все. То есть Путин приперся на саммит, 3-й год войны идет, он, как не Бенза, этот неадекват, который про комаров рассказывает с трибуны Совбеза, так и он сидит и говорит, это все из-за Запада, нам нужно отказаться от доллара. А сидят вокруг, да, там тоже куча авторитарных режимов, я напомню, там и Иран, и Таджикистан, в общем, Беларусь вот приняли, Лукашенко счастлив в эту бесполезную оболочку. Так вот, а все сидят вокруг и думают, а почему мы должны решать проблемы, которых у нас не было, если бы ты не начал эту войну?
Почему? Да. И нет ответа на этот вопрос сейчас. Путин создал проблемы всем в регионе. Да, безусловно, Китай воспользовался, усилил влияние на страны Центральной Азии, фактически накрыл их своим финансовым, да и военным зонтиком в том числе, отжал у Путина то, что когда-то по наследству ему так любезно передано было с Советским Союзом. Колоссальное влияние на страны Центральной Азии. Самое монолитное влияние. Все, теперь они ушли в Китай. Вот что сделал великий геостратег, вот вся его... но россиянам, конечно же, расскажут, им там меню покажут, вообще дебильная, манера показывать меню на всех этих совковых сходниках, пельмени с крабом, там, из осетра что-то. Вы россиянам, которые там за просрочку дерутся возле супермаркета, рассказываете, как Путин там наворачивал филе осетра. Я заметил, вот эта история с меню. Что поели в политбюро сегодня? Вот эта история, она характерна чисто для совковых вот этих вот сборищ. ОДКБ, ШОС, там полусовковая, в общем, и так далее. Что с них взять? Деды собрались, каждый прочитал с листика, что хотел, пожали друг другу руки, унизили, Си унизил Путина, потому что Токаев его лично встречал, а Путину там кого-то отправил встречать. Поэтому, вот так вот. Такий шабаш руського міра, да, дійсно, їли філе каспійського осьотра, чебуреки з телятиною, лаймовий сорбет був і куирдак з бараніни. Дуже тішиться. І коли до Путіна хтось приїздить, хто ще не гнушається з ним спілкуватися, то теж завжди оце меню виставляють. У них якийсь фетіш з цього приводу. А я завжди, коли розповідаю, кажу, шкода, що ніхто не подавився. Але тим не менше, Борисе, скільки ще разів мають відбутися ось такі збіговиська, скільки ще разів Путін має озвучити маразматичні заяви, щоб Захід усвідомив, що з ним треба закінчувати. І дав нам добро бити, зокрема, і по аеродромах, і по інших законних воєнних цілях по території РФ? Вообще-то, мне кажется, что это нужно было понять в 2008 году. Точно. Западу, после Грузии. Или, если там совсем позднее зажигание, то в 2014 году, после аннексии Крыма. Или, если совсем уже прям, очень позднее, то после 24 февраля, после полномасштабного вторжения. Да. По-моему, все, кто хотел, это поняли. И есть же ресурс на это. Вот что самое интересное. Есть ресурс на то, чтобы заканчивать с Путиным, как минимум с его экономикой. Но есть ощущение, что вот после подписания чего... Потому что сейчас в воздухе прям витает вот этот какой-то дух переговорщины. Кто с кем, какой формат, какие посредники, мы узнаем в ближайшее время. Где мы знаем примерно, не примерно, а точно Саудовская Аравия. Когда мы тоже знаем примерно, это, наверное, за месяц минимум до 5 ноября, до выборов должно произойти. То есть начало-середина октября. То есть я думаю так. О чем договорятся, не договорятся, вопрос остается открытым. Но первое, видите, санкции, которые Путин говорит, нас только крепче делают. Одно из требований ключевых — снимайте санкции быстрее. Поэтому, как бы ни закончилось подписанием, не подписанием, Путин и Россия в таком формате, или Россия без Путина с новым Путиным, это перманентная угроза для всех в регионе. Придет еще больше неадекват, или еще больше какой-то молодой, который скажет, этот до старости дожил, не собрал Советский Союз, а я соберу. Или я тут неизлечимо болен, нажму-ка я на кнопку, мне вообще плевать. Всякое же может быть. Так что такі діла. Вони там хворі однозначно просто, і всі представники цього режиму. Для того, щоб війна в Україні завершилася, ніякі санкції знімати не треба, навпаки, економічні обмеження і тиск треба посилювати. Ізоляція міжнародна має бути, і, звісно, зняття всіх залишкових заборон на удари по території країни-агресорки, про що ми говоримо зараз. Ось такі 3 інструменти бачить Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України. Він їх озвучив в нашому ефірі напередодні. Олександра, чи дійсно, бо це зняття всіх залишкових
заборон могло би стати по факту проривом військовим, якби це відбулося. Адже тоді б ця логістика пощолкали б як орешки, да, як казав Путін свого часу в грудні 22-го року про Петріоти. А ми б аеродроми, отакі заводи і не лише пощолкали б як орешки. Ну, справа в тому, що, безумовно, це б розширило наші спроможності і можливості, і значно більше зробило би. Чому? Тому що зараз ми не можемо застосовувати ті ж самі атакамси, а розумієте, навіть при комбінованих ударах і атаках мати змогу застосувати балістичну ракету. Я сподіваюся, що ми ще й розширимо програму виробництва «Нептунів» дальністю до 1000 кілометрів, крилату ракету. Це би підвищило ефективність ударів значно і покращило ще й їх ефективність, і руйнування, і наслідки для ворога були б нищівними. Це важливо розуміти. З точки зору того, що, звичайно, у Заходу, наприклад, ще є такий козир, який не використаний. Він завжди буде в рукаві. Тому що ми ж не знаємо до кінця, які ракети будуть підвішені до літаків F-16. А якщо ми візьмемо літак F-16 із ракетою JA-SSM, вона є в двох версіях. Одна – це до 500 кілометрів, інша – до 1000. Відповідно, це взагалі збільшує і розширює можливості. І це точно би, був би доволі таки серйозний, я можу навіть сказати, стратегічний хід, який би змусив Росію, скажімо так, змусив би Росію задуматися дуже серйозно. Тому що вони пропускають удари, перспективи для нанесення і розширення географії ударів є. І чим далі буде летіти, тим більше буде виникати проблем. І плюс тут важливий ще наступний компонент, суто практичний. Нам потрібно вийти на частоту ударів. Тобто обмеження, зняття всіх обмежень, я погоджуюсь, але важлива ще й кількість. Ми не знаємо кількість ракет, якими наші партнери будуть нас забезпечувати. І тут важливо, якщо ми на них виходимо, відповідно, це дуже серйозно розширює наші спроможності. А якщо ми говоримо про тил, оперативний близький тил Росії на території Білгородської, Курської, Воронежської області, Ростовської, це суттєво б руйнувало плани ворога, можливість наносити такі удари, безумовно. І це впливало би так само на хід воєнних дій. Це не зупинило би війну, але стало би інструментом серйозним на шляху до того, щоб цю війну дійсно зупиняти в майбутньому. Скажімо, не те, що навіть зупиняти, а руйнувати плани агресора. А відповідно, це ж треба розуміти, логістика завжди на межі. Росія наступає доволі таки швидко, намагається, у них логістика кипить, перекриваючи її, це як перекриття кисню на деяких напрямках. А відповідно, відсутність атак на деяких напрямках дає можливість нашим підрозділам діяти на інших напрямках, де бої більш інтенсивні і де потрібна підтримка наших військ. Однозначно, бо саме якраз, як цитували ми Інститут вивчення війни, ось це уповання Путіна на затяжну війну і дає йому зараз впевненість, хоч і невелику, в тому, що він буцімто може перемогти, так він себе переконує. Борисе, ще хвилинку вашого часу, будь ласка. Ми згадали вже про переговорників, які дійсно активізувалися, як мухи на мед поналітали цього тижня. Це був і в прямому сенсі прилітав до України вперше за 12 років і повномасштабну війну Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, від Туреччини, в рамках теж саміту ШОС. Від Ердогана лунали заяви про створення підґрунтя для мирних переговорів. Китай, очевидно, як казав Пісков, обговорював питання української кризи, як вони кажуть, з Путіним, і казали знову, що без російської сторони переговори неможливі. І от Орбан каже, наступний крок. Ми говоримо про це, поговоримо, коли все буде готово. Так, він багатозначно відповідає на його потенційні плани поїхати після Києва до Москви в найближчому майбутньому. Не підтверджує він їх, те, що напередодні з'явилося в медіа достеменно. І говорить Орбан, що головування в Раді ЄС не дає Угорщині мандата для просування миру в Україні. Ми вже вчора і почали з паном Олександром сумніватися, що Орбан може стати дійсно таким переговорним медіатором, хоч позавчора трошки інші були у нас припущення, бо й факти були інші. І от каже Орбан, що Угорщина може бути гарним знаряддям в руках людей, які хочуть миру, а мирними переговорами керуватимуть великі країни. Борисе, а про кого це Орбан і чи поїде він до Москви, як думаєте? Вполне возможно, что поедет в Сиату с начала полномасштабного вторжения министр иностранных дел 5 раз. Он даже на Пари, Санкт-Петербургский экономический форум ездил. Поэтому, конечно, Орбан может поехать, он встречался с Путиным. Орбан сейчас пытается сделать то, что делал в самом начале Эрдоган. Продать миру свою уникальность, как голубя мира, в данном случае лебедя, наверное, мира.
побольше что-то такое, чем голубь, свои уникальные возможности стать переговорщиком, вот этим медиатором. Но мы понимаем прекрасно, на чьей стороне будет играть Орбан. Он же не у Украины кредит в 10 миллиардов взял на строительство, расширение, точнее, АЭС. И не у Украины он дешевые энергоресурсы покупает. Поэтому приезд его в Украину, и вот я подчеркнул, кстати, в своей программе, пользуясь случаем, нашим телезрителям скажу, что нужно подписаться обязательно на канал Александра Мусиенко. Он будет здесь обозначен синим. И на канал Бориса Тизенгаузена, он тоже будет синим надпись. Просто пальчиком нажмете и там подписаться. И даже не надо никуда отсюда переходить. И, конечно же, на канал, на котором вы нас смотрите, на котором Ирина постоянно присутствует. Вот. Так Орбан, значит, что он умышленно предложил пункт, который во всех российских планах находится, и он знал, что он получит отказ. Потому что просто прекратить огонь, у нас таких предложений было достаточно. Да хотя бы Макрона, вспомните с этим олимпийским перемирием. То есть у нас, он прекрасно понимал, что все откажут. Для чего ему это нужно было? Потому что у него проблемы там. Его выгнали из одной песочницы, из объединения европейского, а в другую не приняли. А и не приняли, потому что говорят, ты только с ультраправыми там можешь объединиться, потому что ты пророссийский. А чтобы показать, что он не пророссийский, он приехал в Украину, сказал, давайте огонь прекратим. А отказали, все, какие ко мне вопросы? Вот какой хитрый Орбан. Так что там с этим все понятно. Про переговорщиков большие страны. И понятное дело, по каждому, по самому крупному игроку с каждой стороны. Китай и Соединенные Штаты, Европейский Союз, конечно же. И, возможно, какие-то организации будут. Организация обеспокоенных наций, возможно, будет и ще хтось. А глобальний південь, так званий, хоч це не дуже правильно говорити, але тим не менше, Бразилія може? Да нет, тут зачем? Во-первых, они эти посредники, они же и гарантами должны стать потом. Мы не будем же от России гарантии какие-то верить этим гарантиям, конечно. То есть тут непростой. Как минимум сейчас мы разговариваем только о тех, кто может стать группой переговорщиков. Поэтому кто-то предоставит площадку, как Саудовская Аравия, а кто-то станет, возможно, фильтром этим, через кого мы будем разговаривать. Борисе, вам кажу, я дуже дякую. Спасибі вам. Ми з вами в понеділочок вже побачимося і продовжимо нашу традиційну рубрику. Борис Тізенгаузен, політтехнолог, був з нами, Олександр Мусієнко і далі продовжує з нами залишатися. Олександре, а от тепер після таких заяв Орбана ми з вами вже так просто відстежуємо фактично і його заяву, його потенційну участь і роль як медіатора перемовного. Що ми сьогодні можемо сказати і про його це напівбажання їхати чи не їхати до Москви? Все дуже просто, насправді. Зрозуміло, що він претендує на роль посередника, і він хоче продемонструвати, що він може з цим справитися. І тому очевидно, що за логікою посередництва він має говорити з обома сторонами. Він хоче спробувати ще сказати щось Росії, і начебто звідти щось привести, дати відповідне інтерв'ю, і сказати, що він пробує шукати мир. Тобто, що він надзвичайно серйозний миротворець, який хоче забезпечити мир і безпеку в Європі. Тому, власне кажучи, я думаю, що може відвідати і Росію. Зрозуміло, що якогось прориву тут не буде, але він буде пробувати, це помітно. Насправді, США, ні Китай не поспішають стати посередником. Тобто, те, що закликає їх президент України, це правильно. І те, що навіть, я би сказав, не посередниками, а навіть просто, щоб Китай зрозумів помилковість підтримки Путіна і Росії, і що все ж таки від, скажімо, взаємодії із Заходом і підтримки норм міжнародного права Китай виграє більше. Але вони не поспішають, тому залишається поки що єдиний Орбан. Інші ніхто не хоче бути посередником, тому він буде пробувати. Буде пробувати поки що. Як це? Це теж до пори до часу, тому що він же ж повинен пояснювати своїм партнерам по ЄС, а як він їздить. А якщо це не узгоджено, це викликає проблеми і тертя. Але очевидно те, що він уже міг собі покласти в актив певні результати, оскільки відреагували і український президент
на ідею припинення вогню, він її відкинув і відреагував Путін, він теж відкинув. Так. Але він чекав, поки відреагує Зеленський. Відреагував Зеленський, тоді Путін теж сказав. Тобто це означає, що якась комунікація була між Орбаном, між Будапештом і Москвою, поки Орбан був в Києві, і вона може продовжитися. А далі побачимо, наскільки вистачить зусиль, і наскільки сам Європейський Союз дозволить Орбанові так далі діяти. А мені взагалі ось це дуже цікаво, що Путін, який насправді постійно каже, що він з дитинства за переговори, тепер говорить, що фактично саме припинення вогню неможливе, та й при переговори вже не так активно просуває цю тезу. Це він отак починає якось розуміти, що на його умовах це неможливо насправді, і ми не підемо на ці кроки. Чи якісь нові пробиває реакції теж наступні з нашого боку? Чи тут немає ніякої зміни риторики? Ну, що треба було від нього очікувати? Що Зеленський скаже, я проти перемир'я, а він скаже, а я за? Звичайно, ні. Тобто, абсолютно очевидно, що він не погоджується. І, ну, все одно зараз першість в цьому перемовному треку тягне Україна. Тому що Росія вимушена реагувати, вона вимушена реагувати на нашу активність, на наші заяви. А Путін вимушений так само. Я, до речі, не зовсім погоджуюсь з Інститутом вивчення війни, з їхніми висновками про те, що Путін не готовий. Росія пришвидшується. Росія пришвидшується в пошуку якогось сценарію перемир'я хоча б. Це помітно. Так. Ця активізація, вона помітна. Інше питання, що умови, які вони пропонують, вони неприйнятні. Тому я думаю, що, власне кажучи, тут така ситуація зараз, що відбувся обмін думками. Головне, що ніхто не відкинув саму ідею. Але Путін вимушений коментувати український порядок денний. Це дуже важливо. Тобто той порядок денний, який задається Україною. Вдалося його в це втягнути, і важливо, щоб далі було саме так. Тобто, щоб ми відштовхувалися. Ми зараз говоримо про те, що Путін сказав на пропозицію Орбана після того, як її вже прокоментував український президент. Він це не перший коментує і так далі. Тобто він чекав реакції. Він чекав, що ж скаже Зеленський після зустрічі з Орбаном. Він побачив, результати його розчарували. От він виходить і каже, ну от так, я-то думав, що зараз вже ми почуємо якісь там, значить, відгуки схвальні і так далі. Нічого немає. Ну тому і він демонструє, що ну так ні, ну так ми будемо. Путін взагалі згадав про стамбульські домовленості. І це відхід від позиції по ультиматуму, від ультиматуму до стамбульських домовленостей, це як до капітуляції відкочуватися. Тому, власне кажучи, Росія дуже швидко шукає рішення про перемир'я і про замороження щонайменше конфлікту. Це очевидно. І вони будуть далі це просувати, тому що вони бояться невизначеності після виборів в Сполучених Штатах. Тут ми думаємо, що буде, якщо прийде Трамп. Вони теж думають. І вони думають, що якщо прийде Трамп і дійсно завалить Україну зброєю, або переобереться Байден, в нього будуть розв'язані руки, або висунуть демократи ще когось. Тому в них теж є питання. Я думаю, що намагаються прискоритися. Інше питання, що все одно ми маємо виходити з наших позицій. Я думаю, що от наші позиції, вони будуть і надалі превалюючими в порядку денному. Ось це важливо. Однозначно. І якраз так мені здається, це теж і промасування всіх позицій, і головне на наших умовах перед підготовкою до наступного саміту миру, який теж буде відбуватися за нашою формулою. Може до цього і зміниться і думка інших ключових гравців, як то згаданий Китай, як то Саудівська Аравія і не тільки. Будемо спостерігати. Олександре, безмежно вдячна вам за цей прекрасний продуктивний тиждень, за ваш аналіз і за участь у різних наших форматах та програмах. Завжди вам всюди раді, як і наші, звісно, глядачі. На все добре, до понеділка. Дякую, на все добре. Олександр Мусієнко, керівник Центру військових досліджень. Нагадаю, з нами ще був Борис Тізенгаузен, політехнолог. По п'ятницях в такому форматі. Раді бачити вас разом із нами всіх і відчуваємо вашу підтримку і ваші перегляди, за що дуже дякуємо, друзі. Тож приходьте до нас знову і підписуйтеся, будь ласка, на YouTube Олександра Мусієнка, Мусієнко Channel, на YouTube Бориса Тізенгаузена, Тізенгаузен великими синіми літерами. Все це активно, все ці активні посилання можна знайти під цим відео. Ну і, звісно, на YouTube 24 та Західнету теж не забудьте. Чим вас більше, якщо є ваша підписка, все це дозволяє, все це є теж тими інструментами, які дають добро нашим інтерв'ю просуватися просторами Ютубу. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.